Весна – пора року, яка не тільки гарна і тепла, а й небезпечна. Адже комахи, укуси яких можуть викликати алергічну реакцію, активізувалися. Жителі гірських районів Закарпаття вже насторожі. До прикладу, місцеві села Тур'ї-Ремети кажуть, найчастіше мають проблему з кліщами та бджолиною родиною. Кусали по-любому, тому що немає такого. В ліс ходимо, то й кусають. Ну, але так, щоб алергії такої сильної, то немає. Якщо оса, то холодно треба прикласти, ну, випити таблетку протиалергічну, ну, бо на всякий випадок, бо всяко може бути. Кліщ був неоднократно, ми самі видаляли. Кліщ, якщо поймаємо кліща, мажемо його олійкою, він не має чим дихати і виходить. Все. Це дійсно дієвий метод. Можна випити протиалергічні препарати. Можна якісь природні, народні методи, наприклад, сиворотка, і ж так нічого, кліщі. Ну, теж можна звернутися, є в нас же лікарня, це проблеми, якщо ти не знаєш, є інтернет, інформації багато. Сімейні лікарі сільської амбулаторії підтвердили, звернень з укусами комах від тутешніх з початку весни побільшало. Були укуси комах. Ну, це в основному були якісь звичайні комахи, це була набряклість. Огляд, консультування – це є місцеве призначення медикаментів і, можливо, якихось прийом протиалергічних, щоб зняти симптоматику. Цього тижня у нас були два звернення з укусами кліщів. Що хочу порекомендувати пацієнтам? Обов'язково після відвідин лісу, будь-яких ділянок з травою, з кущами, з деревами, по приходу додому, обов'язково зняти весь одяг, оглянути все тіло, обов'язково оглянути дітей. Тому що до дітей найчастіше прийняти душ, бо можете ви не побачити, після душу вони змиваються. Якщо ви помітили вже кліща на шкірі, теж дуже прошу наших пацієнтів не видаляти їх самостійно. Тому що дуже часто кліща не можна видалити повністю, лишається головка і потім запалення. А також кліщі, як ми знаємо, є дуже небезпечні, вони переносять хворобу Лайма. При укусах бджіол, ост, джмелів зразу звертатися рекомендую до сімейного лікаря. Або, якщо це дуже швидка анафілактична реакція, викликати 103. Тому що там час при анафілактії йде на хвилини. Не менш небезпечні і укуси пауків, ящірок, змій та іншої живності, що водиться у закарпатських лісах. І людина навіть сама може не знати, яку реакцію матиме. Тому лікарі радять бути пильними. Якщо вас щось вкусило, то ви можете використати навіть просту антигістамінну мазь, але мусите бути пильним щодо того, щоб не наросли інші симптоми. Тобто запаморочення, певна слабкість, яка наростає, певна набряклість горла. І в подальшому вже йде, якщо нічого з цим не робити, йде порушення дихання, яке знову ж таки наростає. Якщо плануєте відвідати природу, найперше подбати про свою безпеку. Плануйте заздалегідь більш закритий одяг, головний убір. Адже укуси зазвичай зразу непомітні. Найчастіше припадають на голову, шию, складки шкіри. Якщо ви схильні до алергічних певних проявів, тобто ви алергік, майте з собою завжди антигістамінні. Ну, думаю, що алергіки мають. Плюс сорбенти, якщо вам довго добиратися до певного медичного закладу або певної медичної допомоги. Якщо ви відчуваєте, ви ще, тобто вам погано, вам вас дусить, вас давить і так далі, зверніться за будь-якою медичною допомогою. Якщо у вас наростають порушення дихання, відчуваєте, що вам важко дихати, зверніться за екстреною медичною допомогою. Це стосується астматиків, пацієнтів з хронічними легеневими захворюваннями, а також люди з бронхітами, ГРВІ, постковідним синдромом будуть схильні до проявів алергії. І найголовніше, радять лікарі, не займатися самолікуванням, а звертатися до фахівців.